Молочний магазин, де Вася лежав на батареї, зник разом з овочним магазином і булочним. Бо знаходився в престижному районі, де вся ця хуйня не потрібна, а потрібні магазини, що продають швейцарські часи і дорогі жінські труси. Так що в приміщенні, де була Васіна батарея, тепер торгували швейцарськими часами, які ніхто не купував, тому що всі, у кого були гроші, їх уже купили. А у всіх інших грошей на часи не було. Але в магазині цим не переймались і тупо одмивали бабки. А Васю випиздрили ногою в дику природу, бо котам часи не потрібні. А потрібні молока, ковбаса, миші, кільські і пригоди. Вася розпустив хвоста, підняв його над головою, як прапор перемоги, і пішов на Бісарабку. Подивитись, що там люди кричать, може сметану дають. З'ясувалося, що сметани не дають, а то революція почалася. От Вася бачить, добрі люди Леніну на шиї троса накинули і тягнуть, щоб повалити. Один стоїть і воняє. І на що то його чіпати, кому він мішав? А один мордатий мужик йому й каже: «Я тебе запомнив. Ти мені давно не нравився. Я зараз обвернусь, а коли повернусь обратно, щоб тебе тут не було». Той, що воняв, подивився, яка в мордатого мужика рама, сказав: «Понятненько». Та й з'їбався. А тут і Леніна повалили. Вася бачить, що таке діло, треба і собі потихеньку з'ябувати. Аж тут якраз іде той мужик, що свині розводить, що ото зверкою в опору звірі ходив. Погладив Васю, сказав «киць-киць-киць» і забрав кота, щоб люди не затоптали. Тепер Вася живе в Нівках в особняку. Жере ковбасу і сметану, а щоб тримати себе в спортивній формі, полює на щурів. І все було б добре. Тільки вранці, коли спати хочеться, мужик свиней починає різати. Ті кричать, як скажені, заїбали в доску. А так все хорошо.